хочеться поговорити про це таке умовне, очевидно, оголошене перемир'я Російською Федерацією. Як вам видається, провокація, намагання все-таки відвернути увагу від певних подій, від того тотального неуспіху на лінії фронту? Чи ви бачите якісь інші сценарії? Ну, перше, я бачу, що Росія, ну, в особі Путіна, намагається нав'язати свою думку, нав'язати ініціативу. Тобто, ну, під проводом цього, ну, нібито свято, такі благородні позиви, перемир'я і так далі. Ну і, звичайно, якщо Україна, значить, відмовляється від цього, то можуть бути вже практично прописані наративи, що Україна не хоче вирішення конфліктних ситуацій, Україна дуже настроєна агресивно і так далі. Ну, це така от, може, така от страткомівська складова. Причому він, ну, як би, ну, просто оголошує, тобто нав'язує, скажімо, свою думку. Тобто ініціативне таке рішення. По-друге, можливо, дійсно бути це пов'язано з необхідністю приховано перебросити війська для підсилення проблемних ділянок фронту. Ми знаємо, що багато сил зараз концентрується і на Донецькому напрямку, і на Запорізькому напрямку. І, в принципі, ну, використовуючи навіть 36 годин, можливо, щось зробити. Ну, до речі, ми пам'ятаємо, що... А що вони, пане Андрію, можуть встигнути зробити за ці дві доби, от з військової точки зору, да, коли предметніше? Підтягнути якісь резерви, перекинути живу силу? Небагато, але, ну, щось можуть. Ми пам'ятаємо, що це було дуже популярно. В 14-15 роках, пам'ятаєте, теж оголошували такі перемир'я там. Ну, вони в основному використовувалися росіянами для покращення позицій своїх. Я думаю, що, ну, думаю, що і то є присутнє, але я більше схиляюся до першої позиції, що це така от більше страткомівська така гібридна така от задумка. Щоб показати, значить, нібито бажання Росії до перемовин, там, до миру, а показати українців як таких, ну, карателей там і так далі. От. Ну, от для мене теж була така несподівана ця ініціатива, особливо на фоні того, що 30-31 грудня, 1-2 січня, це була така от практично цілодобова карусель з повітряними атаками, спочатку криватими ракетами, потім оцими дронами камікадзе і так далі. Треба зазначити, пане Андрію, що в підтвердження ваших слів, що, направду, з 2014 року за 9 років війни було б оголошено багато таких примирів. Воно було абсолютно різне: хлібне, шкільне, новорічне, до різних свят, але жодного разу Російська Федерація не дотримувалась умов припинення вогню, завжди порушувала. Власне, як і сьогодні. Сьогодні, окрім того, що вся Україна була в тривозі, сьогодні 2 години лунала повітряна тривога, сьогодні обстріляний Херсон, сьогодні обстріляний Краматорськ, навіть є загиблі у Херсоні, так, є рятувальник загиблий. Ну і ще не вечір. То про що можемо говорити? Так, ну дійсно так. В общем-то, ситуація, вона, ну, така ж, в принципі, ну, на що стосується засобів нападу, то оці от практично обстріли, вони не припиняються відносно України. А що стосується повітряної тривоги, ну, сьогодні через діяльність авіації над Білоруссю, це була така, ну, потрібна така міра, тому що ті літаки МіГ-31К, які, значить, сьогодні були в повітрі, вони несуть такі дуже серйозні досить ракети, які кінжал ХАГ-47, який ПВО поки не має спроможності перехоплювати. Сподіваємось, що з приходом систем новітніх, як Петріот або СМП французький, це можливо буде робити.
Ну, от, власне, я тут і хочу з вами поговорити про те, яке озброєння ми отримуємо ще. Є певний анонс, зокрема, і міністр Кулеба говорить про те, що ми цьогоріч отримуємо таку зброю, якої не мали 22-му році. І давайте поговоримо про те, чим ми будемо бити рашистів цьогоріч. Франція передасть Україні колісні бронетранспортери «Бастіон» та колісні танки «АМХ-10РС». Про це президент Франції Еммануель Макрон сповістив Володимира Зеленського під час телефонної розмови. Перед восьмим Рамштайном, який має відбутися у січні, Сполучені Штати мають намір передати Україні бойові машини піхоти «Бредлі», тоді як Німеччина поставить БМП «Мардер». Про це йдеться у спільній заяві за результатами телефонної розмови президента США Джо Байдена і канцлера Німеччини Олафа Шольца. На додачу, Німеччина приєднується до США у постачанні ЗРК «Петріот» Україні. Це підтвердив прес-секретар німецького уряду Штефен Хефештрайт. Пане Андрію, коли говорити про ту зброю, яку ми отримаємо, зокрема, і вчора надвечір було багато дописів, можна було побачити у соціальних мережах з приводу ще однієї батареї «Петріот», наскільки це ефективно посилить нашу протиповітряну оборону і загалом, що можете сказати про ці анонси, так? Наскільки сильнішими ми станемо на полі бою? Ну, перш за все, хочеться сказати, що, в принципі, якщо проводити такий загальний аналіз, то зброя становиться все важче і важче. І це надає нам можливість як оборонятися, так і наступати. От, в принципі, ну, вже багато хто з фахівців казав про те, що лінія фронту зараз, вона фактично застигла, там є такі невеликі зміни, але фактично росіяни вже не можуть нападати, але ми ще не можемо атакувати, ну, досить постійно. Для того, щоб ми могли вести наступальні дії і звільняти ці рештки захоплених, окупованих супротивником нашої землі, а це 16,5% нашої території, нам потрібна важка зброя. І не просто важка, вона потрібна технологічна, яка має технологічну перевагу над супротивником. Оце фактор технології, він дуже боляче б'є по супротивнику, і він ефективний. Це вже доведено. І артилерійськими системами 155 мм, і самохідними, і гаубицями. Це доведено і системами залпового вогню, і так далі. Та зброя, яка зараз от, планується поступати, ну, в першу чергу, це бойові машини піхоти «Бредлі». Ми давно їх вже просили, от, але рішення по ним не було. Зараз це рішення вже є. Як багато їх фактично може бути, пане Андрію? До півсотні, принаймні, зможуть вони їх до нас заїхати? Ну, поки півсотні, розумієте, ну, ми ж починали і «Хаймарси» теж з 4, а потім потихеньку підтягнули вже фактично під 30. От. Так же буде і з «Бредлі». Просто, ну, в методології передачі зброєння страна, яка донор, вона має переконатися, що зброя, її можуть опанувати військовослужбовці тої країни, які передаються. Вони можуть її матеріально-технічно обслуговувати і використовувати. Коли вони бачать, що це працює ефективно, то кількість за необхідністю нарощується. Я думаю, що це така пілотна партія, коли вони подивляться, що той батальйон, який опанує використання цих машин «Бредлі», працює дуже ефективно, коли вони побачать на полі бою, наскільки українські збройні сили отримують більше переваги і бойових спроможностей, то я думаю, що поставки будуть продовжені, тим більше, що запаси цих систем дуже багато. Що стосується танків, хоча вони і колісні, і на них артилерія стоїть 105 мм, то це, ну, то не та артилерія, яка, наприклад, могла би знищувати російські танки. От. 105 мм – це більше для знищення живої сили, легкої бронетехніки. Але, ну, це перший крок. Опять же, підход абсолютно той же самий. А ми знаємо, що, наприклад, ну, і французька техніка, вона також досить технологічна, дуже технологічна. Візьмемо ті ж самі самоходки 155-мм «Цезарь». Вони фактично зараз найбільш дальнобойні системи, які маються в Збройних силах України. А от. Ну і потім, звичайно, «Петріот». «Петріот», розмова про ці системи, вона вивелася фактично з початку війни. Але, опять же, були побоювання, наскільки ця система дуже, дуже коштовна.
тому що одна батарея коштує фактично починаючи від мільярда доларів. Але ну, батарея в Сполучених Штатах – це те, що називається бригада у нас. Тобто це таке дуже-дуже спроможне угрупування, підрозділ. Тобто фактично одна батарея може взяти під підкриття досить велике місце. Якщо їх буде дві, опять же, ну, треба дивитися по конкретним параметрам. Але це дуже таке серйозна ну, допомога нам, тому що і технологічно ця ракета ну, має характеристики краще, ніж аналог, який є у нас, система С-300. Ну і просто фізично, от сьогодні була інформація, що з вересня місяця наші сили ППО знищили понад 1000 повітряних цілей. Це можна зробити припущення, що на це вони використали, ну, можливо, біля 2000 ракет. Тобто фізично нам треба відновлювати оці запаси. От, пане Андрію, запаси, я в цьому контексті... Хочу вас запитати, ми маємо вже дуже багато іноземної техніки, різної, яка має властивість ламатися, вона використовується активно на полі бою. Чи є певні труднощі з технічним обслуговуванням, з ремонтом? Була інформація, зокрема, про те, що деякі види потрібно привозити до кордону, до прикладу, з Польщею, і, власне, там під'їжджають фахівці, ремонтують безпосередньо їх на місці. Наскільки оця проблема, вона сьогодні постає серйозно? Ну, я би не став доводити в прямому ефірі деталі того, як це відбувається, але я можу сказати, що такий механізм є, і він налагоджується, і він зараз дозволяє як проводити регламентні роботи на цій техніці, так і проводити ремонтні роботи. Ну, наприклад, із того, що було в засобах масової інформації, ми знаємо, що самоходні установки «Панцир» 2000 німецького виробництва, їх ремонтували нам Литва. Ну, опять же, це дуже важлива складова. І я хочу сказати, коли наші військові направляються за кордон для навчань на нових системах озброєння, то одночасно з операторами, тобто ті, хто стріляють, навчаються і техніки, тобто ті, хто обслуговує. І це дуже важливо. Це абсолютно враховується, механізми такі є, і поставки запчастин, і завчасні поставки запчастин, і координації, і обліку, і це позитивно. Я думаю, що це стане основою майбутніх Збройних Сил, тому що частина оцій натівської зброї, вона поступово перевищує зброю радянську. І натівська зброя, вона поставляється разом з системою підготовки, системою логістики і з правилами бойового зсування зброї, що потребує, опять, дуже багато таких інституційних змін в нашому військовому відомстві, і вони проводяться, і це позитивно. Ще додам інформації про те, що можемо отримати і що нам обіцяють. Сполучені Штати вперше нададуть Україні зенітні ракети Sea Sparrow із радіолокаційним наведенням. Про це повідомляє американське видання «Політіко». Власне, ракети входять у бойовий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Повідомляється, що такими ракетами можна стріляти з моря або суші для перехоплення крилатих ракет чи літаків. Кілька джерел «Політіко» розповіли, що українські військові збираються запускати ракети Sea Sparrow із ЗРК «Бук», які лише в Україні ще з радянських часів. За інформацією видання, до цього моменту Тайвань був єдиною країною, яка використовувала наземну версію ракет Sea Sparrow в той час, як Сполучені Штати Америки і союзники використовують корабельний варіант. Ну, власне, ми вміємо використовувати і те, що є ефективно, і те, що нам дають пристосовувати до наших можливостей. Sea Sparrow, що за така техніка і, направду, наскільки ефективно вона може працювати з радянського боку? Ну, я можу сказати, що це зенітно-ракетний комплекс самооборони. Його радіус складає 15 кілометрів, і це дуже розповсюджена система, дійсно, на кораблях Сполучених Штатів і багатьох країн НАТО. Я думаю, що ну, це рішення воно було прийнято в ході якогось ну, вивчення ситуації, і просто визначили, що ця ракета може бути використана на комплексі «Бук», пристосована якимось чином, тому що система, в общем-то, досить надійна, вона нормально працює,
в Збройних силах України знають, як її застосовувати, як її обслуговувати. Я маю на увазі ЗРК БУП. Їх досить багато, і я думаю, що це нормальне рішення. А от в перспективі, пане Андрію, а наскільки багато таких СІС-пар на складах? Про яку кількість, які нам можуть надіслати, теоретично можемо говорити? Так, ну хочеться знати, ну скільки їх є у світі? Наскільки це масова ракета? Ні, це дуже масова ракета, дуже масова. Її кількість може обраховуватися десятками тисяч одиниць. Угу. Давайте, власне, тоді поговоримо про адмірала Горшкова, якого відправили у велике плавання. Урочистостями довкола адмірала Горшкова, які відбулися цього тижня, Російська Федерація намагається відвернути увагу від невдач у війні. Про це повідомляють Військово-морські сили Збройних сил України. Здобутки Чорноморського флоту, вони відсутні, тому країна-терорист винесла на державний рівень заходи щодо виходу в дальній похід фрегата, озброєного ракетами «Циркон». Церемонію відправки якого особисто очолив президент Росії Володимир Путін. Планується, що фрегат виконуватиме завдання бойової служби в акваторіях Середземного моря, Атлантичного та Індійського океанів. ОВМС нагадали, що на сьогодні 16 кораблів та катерів Чорноморського флоту Російської Федерації знищені Збройними силами України, ще декілька одиниць пошкоджені. З якою метою було відправлено у таке плавання цей фрегат? Ну і наскільки є ймовірність того, що цей циркон направду є на борту, тому що є інформація про те, що лише його приймуть на вооруження в 23-му году. Да? Про це пише Вікіпедія, власне, інтернет. А чи можуть брехати росіяни, що така техніка є на фрегаті? Ну, брехати вони дійсно можуть, і вони брешуть постійно. Але ну, та Вікіпедія написала, що 4 січня ця ракета прийнята на озброєння. От, тобто, фактично, ну, в общем-то, факт таки є. Скільки цих ракет на кораблі сказати важко, теоретично може бути 16. Ну, опять же, це ну, не міняє ніяк розкладок там, бойового потенціалу і так далі. Тому що ну, це єдиничний такий корабель, який зараз мається. І можна сказати точно, що в цих ракетах «Циркон» використовуються іноземні запчастини, складові чіпи, і їх постачання зараз для Росії дуже-дуже ускладнено або неможливо. Що стосується самого корабля, то він має досить цікаву історію. Його опрацювали ще на початку 2000-х років, його дизайн. Я так думаю, що його ідея була для того, щоб побудувати в російському флоті аналог американського есмінця «Арлі Бьорк». Це такий дуже розповсюджений корабель, дуже вдалий корабель, який фактично може виконувати весь спектр завдань морської війни. Ну, зокрема, може польотів літаків. У нього і вертольоти є. Дуже, дуже потужна у нього система ракетного озброєння, як протиповітряної оборони, так і ударного. А от така була ідея в Росії. Вони зробили такий проект, почали будувати. Ну цим кораблем почались негаразди. Перш за все, на ньому планували ставити українську газотурбінну установку, але Україна відмовилась з введенням санкцій поставляти цю газотурбінну установку. Вони екстрено почали виробляти свою. І з цим двигуном в ході будівництва, яке тривало 12 років, була проблема, була пожежа. А от потім вони там якось довели до якогось початкового функціонування. Зараз нібито працює. Друга була проблема з артилерійською системою. У них 130-мм гармата, також експериментальна, довго вони її також будували. Ну і третє, сам циркон. От циркон тільки фактично 4 січня його офіційно прийняли на озброєння. І не факт, що там також все нормально. Як правило, такі ракети також доводять на протязі якогось часу. Є ще один такий корабль, як адмірал Горшков. Він називається адмірал Касатонов. І вони належать до одного з'єднання. Це 43-я дивізія надводних кораблів, яка базується на Північному флоті. Разом вони планують закласти таких кораблів ну, понад
понад 10 одиниць. І десь порядка 6 з них вони вже знаходяться на стадії будівництва. Але, опять же, от ті санкційні заходи, які здійснюються, вони, я думаю, вони будуть мати місце під час будівництва. Крім того, хочу сказати, що ну, крім циркона, от нібито нової тої ракети, вся інша зброя, вона фактично є таким розвинутими зразками того, що було в 80-ті роки. Щось такого нового революційного ну, немає. Ну, окрім того, що там от така була зроблена ідея вертикальної пускової установки ракетної, універсальної, з якою можуть запускатися багато типів ракет, як протиповітряної оборони, так і ударних ракет, і протичовнових. Ну, його зараз направили в цей адмірал Горшков на бойову службу. От, ну, опять же, це фрегат, розумієте. У нього він один, ну, він не виконає багато завдань. Він один без супроводу, направду. А що можете сказати про маршрут? Кажуть, що він з таким візитом вічливості заїде в Іран, десь під Сирію в порт заїде. І, власне, чим він може загрожувати Україні? Ну, Україні він нічим загрожувати не може. Хоча, до речі, його планували, ну, не його, а планується будівництво двох таких кораблів для Чорноморського флоту, але це перспектива, ну, така досить далека. А нам він ніяк не загрожує, тому що в Чорне море він зараз просто не зайде. Ну, потім, ну, розумієте, ну, комплект, у них калібри вже, бачите, вони з Каспія стріляють, до Чорного моря дотягнути не можуть, а, ну, циркони, я думаю, що не дуже їх багато. От, ну, звичайно, там ну, можна походити, побряцати, але окрім таких, от, ну, от, скажімо, рекламних цілей. Тому що, ну, от, я хочу порівняти, наприклад, американці, наприкінці грудня у них побудований 75-й есмінець класа Арлі Бьорк. 75 кораблів. От, розумієте, от тут можна казати про систему. Тому що на борту кожного знаходиться фактично сотня ударних ракет і ракет, ну, таких, які використовуються в системі Петріот. І вони перехоплюють цілі на сотні кілометрів. Ну, тут один корабль вийшов, він хоче протидіяти цим 75 кораблям. До речі, корабель от Арлі Бьорк, який вдвічі більше за водотонажністю, американці його будують в три рази швидше, ніж росіяни будують от, значить, адмірал Горшков. Ну, це така демонстрація своєї сили якоїсь морської, очевидно, в морях, так? Я розумію, ви так це трактуєте. От морська показуха, от правильно у вас написано в титрах, це абсолютно вірно. Ну, дійсно, це є яким-то певним показником, не кожна країна може направляти, але ну, та помпа, яка, з якої це преподноситься, вона ну, така дуже показушна реально. Ну, давайте тоді поговоримо, і правда, про Каспійське море ви згадали. Ми також підготували інформацію. Окупанти 31 грудня вперше застосували для атак на Україну ракетоносії в Каспійському морі. Про це повідомила начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Це перший зафіксований випадок такої атаки від початку повномасштабного вторгнення. За словами Гуменюк, ця ситуація свідчить про те, що росіянам все важче доставляти свої ракети до Чорного моря. У ВМС України повідомляли, що в Чорне море 1 січня вийшла на чергування 5 ворожих кораблів. В Азовському морі один, жоден з них не має на озброєнні крилатих ракет. Каспійське море, власне, як плацдарм для обстрілу України, наскільки це зручно вигідно Росії, треба згадати про те, що, власне, зокрема, з цього моря, з Каспію, вони обстрілювали Сирію. Ну, на Каспійському морі знаходиться три корабля, три корвета типу «Буян-М», вони кожен може мати на борту 8 ракет «Калібр». І дійсно перший приклад застосування цієї ракетної системи був у 2015 році, коли вони випустили ракети «Калібр» по Сирії через територію Ірану. Тоді, до речі, декілька ракет просто впали в цій горній місцевості іранській через те, що там невірно був прокладений маршрут їх польоту і так далі. Ну, зараз, я так розумію, через те, що от, другу половину грудня вони досить інтенсивно стріляли ракетами, в тому числі і «Калібр», і вистрілювали під час оцих, от, оцих хвиль ракетних атак, терору ракетного,
до 20 ракет калібр в кожній хвилі, яка складала там 60-70 ракет, то у них могли виникнути якісь там логістичні проблеми. Тим більше, що використання Кримського мосту зараз дуже обмежено. От, і вони могли просто таке завдання поставити оцим трьом кораблям Каспійської флотилії, і вони стріляли. Це цілком можливо зробити, тому що радіус, бойовий радіус ракети «Калібр», він складає 1500 кілометрів, і знаходження навіть в Каспійському морі дозволяє це завдання виконувати для них. Калібри в Середземному морі. Як, власне, вони будуть використовуватися для обстрілів України? Ніяк. Середземного моря ніяк, тому що вони мають літати через територію Туреччини або Греції. Це країни НАТО. Це прецедент, такого не буде 100%. А от, я думаю, що, в принципі, зараз... Я опять же, це нібито демонстрація якоїсь міці. От вони і я думаю, що вони все ж думали, що Туреччина допустить їх в Чорне море. А тому, що пам'ятаєте, 6 кораблів десантних, які прийшли до початку бойових дій, десь 7-8 лютого, Туреччина їх пропустила. Хоча, до речі, її попереджували, так от скажемо, що ці кораблі можуть бути використані для війни проти України. Але тоді не було такого окремих країн точного бачення, буде війна чи ні, вони допустили. Але коли почалась війна 24 лютого, то 28-го вже МІД Туреччини закрив протоку Босфор. Жоден корабель не прийшов. Спасибі вам, пане Андрію, за те, що ви долучилися до ЕТРу. Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій та капітан першого рангу запасу Збройних сил України, до нас долучався. Дякую.